нахиляємося до підлоги, правильно? І покидаємо наше приміщення. Нахиляємося, виходимо. На вихід, діти, не сидимо, а виходимо. Ми маємо якомога швидше покинути приміщення, там де почалася пожежа. Так, із задимленої кімнати під час пожежі рятувальники вчать правильно евакуюватися дітей. Для таких навчань спеціально облаштували кімнати безпеки. В них створили умови, наближені до реальної пожежі. Зазвичай практичні заняття для дітей набагато ефективніше сприймаються їхньою свідомістю, ніж просто теоретичні. Якщо дитині розказати, що треба робити в задимленому середовищі, то дитина, ну скажімо так, послухала і десь там забула через деякий час. Діти від таких навчань у захваті. Після заняття чітко переповідають відпрацьовану практику. Когда дым, надо взять мокрую тряпочку и выбегти на балкон и выклати на помощь. Надо звонить на помогу 101. Також школярі вчать розпізнавати вибухонебезпечні предмети, навіть якщо ті замасковані. Кожну річ, яку ви раніше не бачили, і вона вам невідома, щоб ви її не чіпали. Багато є саморобних вибухових пристроїв, які маскують у предмети щоденного використання, там книги, іграшки, наприклад, такий зразок іграшки. Коли бачиш якусь незнакому іграшку, до неї не можна дотрагуватися. Такі навчальні кімнати планують обладнати у всіх рятувальних підрозділах Кіровоградщини. Ірина Вернигора, телевізійні новини СІБІН.